За крок до порятунку чи до скандалу? За півдоби до початку такої довгоочікуваної вакцинації ЗМІ рясніють тривожними повідомленнями. Операція імунізація провалена. Начебто МОЗ не отримує поки вакцину від Коваксу і тим самим зриває проанонсований старт щеплень. Свій постріл у бік міністерства зробило НАБУ, відкрило кримінальну справу проти чиновників міністерства. Підозрюють, що під час закупівель вакцин до їхніх рук могли прилипнути державні гроші. МОЗ зі свого боку зробив спробу хоч трохи перевести рейки скандалу і почав знову звинувачувати держпідприємство медичні закупівлі у зриві закупівель. Словом, скандальна завіса така щільна, що і не розбереш одразу, то почнеться чи ні обіцяна вакцинація українців. Спробуємо розібратися, а почнемо із матеріала Станіслава Кохарчука про те, що обіцяють у Києві, а що робиться в регіонах. Чи готові на місцях до операції імунізації? Пріоритети визначені. Пріоритетів боротьби з коронавірусом. Перше – це вакцинація. Обіцянки отримані. Україна є однією з тих країн, які будуть включені в першу хвилю розгортання ініціативи COVID. І час озвучений. До кінця цього місяця поставки вакцини ще з двох джерел. От тільки коли ж почнеться вакцинація в Україні? Досі не зрозуміло, хоча анонсують її більше місяця. Попередньо обіцяли, що перші дози сироватки ми отримаємо вже 15 лютого, тобто завтра. І це дуже мало ймовірно. З того, що відомо, ми очікуємо насамперед Pfizer, а ще AstraZeneca та Sinovac. Але це пізніше. Російського Спутника не буде ніколи. Уряд цього тижня заборонив його реєструвати. А ще у МОЗі обіцяють запустити сайт. Уже обрали фірму, яка буде розвозити вакцину, і визначили пріоритети. Першими колотимуть лікарів. Жодної відкритої ділянки шкіри – це залізне правило у ковідному відділенні Черкаської обласної лікарні. Тутешнім медикам не дає розслаблятись ані локдаун, ані обнадійлива офіційна статистика. Захворюваність хоч пішла на спад, але у відділенні для ковідних пацієнтів безпека так і залишається на першому місці. Для того, щоб одягнутися і війти в ковідне відділення, в червону зону, нам потрібно витратити щонайменше хвилин 20-30. Після жорсткого двотижневого карантину пацієнтів у відділенні і справді поменшало. Ліжка заповнені лише наполовину і здебільшого важкими хворими. Пан Володимир уже тиждень із кисневою маскою. Каже, і радий би її зняти, та лікарі забороняють. Я з задовольством би це зняв. Ще поки що не ну, там, розумієте, треба, щоб більше було, як-то, щоб не сідало. Разве хочеш, много чого треба. Нічого. Пацієнтів хоч і небагато, та роботи у медиків усе одно повно. Ледве заступивши на зміну, пульмонолог Леся Попович одразу перевіряє знімки новоприбулих. Вона вже з легкістю відрізняє звичайну пневмонію від ковіду. Коронавірус залишає свій особливий почерк на легенях. Матово січити отако буде при зміні при ковіді. Теж двобічні зміни, от такі ми маємо зараз. Вони спеціально ще не зустрічали. Ні. Це ми бачимо останній рік. От такі зміни. Пані Леся, як і більшість її колег, уже перехворіла на ковід, але все одно щеплення робитиме. Вакцина потрібна всім. Це, мабуть, єдиний шанс якось зупинити цю епідемію, зупинити цю хворобу, яка до кінця не зрозуміла людству. І від якої немає специфічних якихось засобів лікування. Та й чи зможуть медики відмовитись від вакцинації? Питання. Хоча у багатьох країнах щеплення добровільне. У нас для декого хочуть зробити його обов'язковим. Я вважаю, що всі люди, які працюють на державу, які отримують від держави кошти і які мають постійні контакти, вони не мають права відмовитись від вакцини. Але поки такої постанови нема. Все на словах. Зрештою, як і сама вакцинація. Ось у нас це тимчасовий кабінет щеплень. Це кабінет, в якому планують вакцинувати лікарів. Колишню маніпуляційну в Черкаській обласній лікарні обладнали тиждень тому. Для надзвичайних ситуацій тут є спеціальний набір. Вакцина, хоча і безпечна, каже алерголог Наталя Гармаш, але передбачити індивідуальну реакцію організму на будь-який препарат
важко. Якщо ми говоримо про анафілаксію, тобто негайну реакцію на проведення вакцинації, при втраті свідомості, при зупинці дихання надається допомога. Окрім цього кабінету, медики підготували ще дві кімнати для очікування та відпочинку. Єдине, чого тут немає, це самої вакцини. До речі, лікарня зберігати її в себе не буде, бо тут немає відповідних умов. Швидше за все, отримані дози мобільні бригади забиратимуть із держпідприємства «Фармація». Буде повідомлятися заклад про кількість вакцини і дату приїзду. От і все. От що нам треба знати? Кількість вакцини і дата приїзду. За розвезення та зберігання вакцини Pfizer відповідатиме приватна фірма «Фармасофт». Її визначили тільки цього тижня на тендері. У МОЗі лише обіцяють найближчим часом розробити з компанією покроковий логістичний план. А от що вже відомо, це ціна, яку держава заплатить фірмі. Спершу у договорі була сума понад 6,5 мільйона гривень. Та потім її зменшили до 176 тисяч. Холодильники для зберігання Pfizer'а нам дадуть американці. А це аптечка української мобільної групи вакцинації. Вона складена за таким самим протоколом, як і набір маніпуляційний. Сумка-холодильник – головний атрибут. І поки це весь інструктаж. Що і як робитимуть медсестра та лікар, поки не знають. Бо цього тижня пройшли лише онлайн-вебінар. По вакцинації там поки не було нічого, як ми повинні це все проводити. Нас тільки знайомили, які є вакцини. І сказали, яка вакцина зайде до нас, якою ми будемо користуватися. А коли? Коли зайде, не знаю. А 15 лютого, в день, коли обіцяли почати кампанію, мобільні групи з регіонів лише відправляться до столиці на дводенні курси із вакцинації. Зате наш політикум уже готовий підставити своє плече під укол заради популяризації імунізації. Та головне, аби було чим. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці тижня, телеканал «Інтер».